Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановний пане прем'єр-міністре, звертаюсь до вас і прошу взяти вас це питання під особистий контроль. В результаті рейдерських дій київської міської влади понад 500 сімей звичайних українців можуть залишитися без житла. Тому що на Вдарницькому районі жилмасив Осокорки Центральні київська влада незаконно забирає у будівельника ділянку, яка відведена, є всі дозволи, є будівництво. Люди сплатили кошти за квартири і хочуть повністю завадити їм можливість отримати квартири. Це незаконно, це несправедливо, це руйнує інвестиційний клімат в країні, який має бути пріоритетом для всіх гілок влади. Тому ми з Олегом Ляшком і нашою командою зареєстрували проект постанови про захист прав, законних інтересів цих громадян. Сьогодні вони під Верховною Радою. Подивіться, вони сьогодні проводять мітинг. Тому треба захистити їх інтереси. Просимо дати доручення всім силовим структурам розібратися з цією незаконною ситуацією, припинити рейдерство. Легальне будівництво має бути завершено, громадяни мають отримати своє законне житло. Дякую за ваше запитання. Оскільки це стосується Київської міської ради, я звернусь за результатами вашого звернення офіційно до Київського міського голови, до Віталія Володимировича Кличка. І якщо буде потрібно, ми побачимо також до паралельно до правоохоронних органів. Але я глибоко переконаний у тому, що звернення до міського голови має бути достатньо для того, щоб він об'єктивно розібрався. Я не знаю деталей, я не знаю деталей справи, але я звернусь, щоб детально розібрались і максимально вжили заходів. Дякую. Дякую вам.